сьогодні, і дівчата, сьогодні українська збірна зіграє свій другий матч на Євро-2020 в лапках 21. Гратимуть проти збірної Північної Македонії. Матч відбудеться в столиці Румунії, в Бухаресті. І прямо звідти, з Бухареста, з нами на прямому зв'язку Олександр Мельниченко, журналіст Football Hub. Сашко, привіт! Вітаю, вітаю, колеги! Ти бачив, як там наші, як у них настрій перед грою, як вони готові? Слухайте, ну, Бухарест ще перед початком цього турніру, він визначався от як місто, де буде набагато більше українських уболівальників, ніж в тому ж таки Амстердамі, тому що набагато легше сюди потрапити, і те, що я спілкувався вже із деякими уболівальниками, вони навіть родинами, цілими родинами їдуть сюди на ось це футбольне свято, тому що сюди легше потрапити, ніж в той таки Амстердам, легше перетнути кордон. В принципі, якщо у вас при собі є квитки, якщо є якась рекомендація, закордонний паспорт, проблем немає взагалі бути на кордоні з цим, усе добре, пропускають спокійно, особливо, якщо при собі є ось ці найзаповітніші квиточки. У Бухаресті насправді теж футбольна атмосфера, тому що багато українців приїхало, багато також уболівальників із Північної Македонії, і відчувається ось ця така передматчева трохи напруга перед цим поєдинком, але це все дуже цікаво, і емоції мають бути дуже і дуже такі хороші. Ну, тобто сьогодні можемо розраховувати на серйозну підтримку нашої команди. А як у стані самої команди? Як настрій? Поки що не вдалося мені поспілкуватися із кимось зі збірної України, але те, що я бачив, усі в хорошому настрої, футболісти розуміють, що вже немає права на помилку, треба обов'язково перемагати, тим більше після ось цього результату із Нідерландами, дуже такого космічного, можна сказати, матчу. В цьому поєдинку усі будуть налаштовуватися однозначно на перемогу, на позитивний результат, щоб виходити надалі з групи, тим більше в Бухаресті у нас два поєдинки, якщо ми перший матч зіграємо вдало, то і з другим проблем теж може не бути. Ну, давай, прогнозів не будемо ніяких влаштовувати зараз, просто будемо, як завжди, тримати кулачки, вірити в команду, посилати всю свою позитивну українську енергетику до Бухареста, щоб все там сьогодні у нас вийшло. Дякуємо тобі, гарних емоцій, і, звісно, чекаємо на ці емоції, ну, мабуть, вже завтра, щоб із перших вуст почути, як все це відбувалося.